Доброго ранку. На каналі «Поділля Центр» випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 6 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні розпочалася реєстрація учасників освітнього фестивалю «Хмельницький EdFest-2019 «Старт», розповідає завідувач Науково-методичного центру міського департаменту освіти і науки Юлія Каліночкіна. Каже, тільки 30 вчителів із міста Хмельницький зможуть взяти участь у майстер-класах фестивалю. Та додає, фестиваль для вчителів у місті проводиться вперше. Спікерів запрошували зі всієї країни. Головна ідея цього, скажімо, освітнього фестивалю полягає в тому, щоб показати учителям міста іншого учителя. Та? І сприяти професійному коналенню та зростанню залежно від віку учителів. Освітній фестиваль, каже Юлія Каліночкіна, триватиме 2 дні – 15 та 16 лютого. Що цікаво, що цей фестиваль, він не тільки є для учителів міста Хмельницького, ми плануємо його у 2 дні. 15-го числа у нас учителі, які приїдуть з усієї України, їх буде 16, будуть працювати з учнями гімназії номер 1, показувати майстерки, і з студентами Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Це буде перший день. В другий день ми плануємо 28 майстерок для учителів міста. До 15 лютого з 8 до 17 години у Хмельницькому проводитимуть роботи з замолодження дерев на вулиці Тернопільській від вулиці Молодіжної до зупинки Катіон. Про це повідомляють у комунальному підприємстві по зеленому будівництву та благоустрою міста. На період робіт знеструмлять зазначену ділянку дороги і змінять рух транспорту, а тролейбуси на даному відрізку дороги тимчасово не курсуватимуть. Розвертатимуться тролейбуси в напрямку центра міста через вулиці Тернопільська, Молодіжна та Інститутська. Тролейбусні маршрути номер 7 та 11 розвертатимуться у напрямку центра міста через Львівське шосе Тернопільською. На період робіт кількість транспорту на автобусному маршруті номер 52 збільшиться. 18 березня у селищі міського типу Гвардійське закриють філію Хмельницької районної центральної лікарні. Залишиться денний стаціонар. Про це повідомила лікар-терапевт терапевтичного відділення номер 3 Хмельницької центральної районної лікарні Галина Мельничук. Та додає, на території відділення розпочалося будівництво амбулаторії загальної практики. До опівночі працюватимуть відділи державної реєстрації актів цивільного стану в 3 містах області 14 лютого. Про це повідомляє начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. Каже, акція «Кохання поза часом» у місті Хмельницький проводиться вдруге. Вперше зареєструвати свій шлюб під час акції зможуть мешканці міст Кам'янець-Подільський та Волочиськ. Акція має два направлення. Перше – це одруження цього дня, а друге – це подача заявки про одруження цього дня. Тобто можна подати заявку, прийти лише з паспортом, двом закоханій парі в 11 годин вечора і подати заявку про одруження будь-якого дня протягом року, після місяць після цього. Віктор Худняк нагадує, пари у день закоханих зможуть скористатися послугою «Шлюб за добу». Якщо ми говоримо про одруження, то має бути саме не менше, ніж за місяць до дати одруження. Є виключення, це коли є вагітність. Таким чином може бути швидше прийняти рішення про одруження, або якщо буде проходити весілля за процедурою «Шлюб за добу». Там трохи більша вартість, але можна того ж дня дати заявку і того ж дня можна одружитися. За минулу ніч, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на 2 автошляхах, які обслуговує поліція, минулося без пригод. П'яних водіїв поліцейські на дорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрій-Знам'янка не виявили. Дорожньо-транспортних пригод не було. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшло 47 викликів. Патрульні виявили одного водія з ознаками сп'яніння, сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами прес-секретаря, ніхто не травмувався. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 36 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Семчишина, народилося 7 дітей – 4 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми – 300 грамів. 10 спортсменів Хмельниччини сьогодні розпочнуть змагання з тхеквондо ВТ серед кадетів та юніорів у Туреччині. Президент обласної федерації тхеквондо ВТ Сергій Пісоцький каже, на цих змаганнях розігруватимуть путівки на чемпіонат Європи. Це 4-й президентський турнір
президента Всесвітньої федерації тхеквондо. Учасників 2500 з усього світу, де будуть розігруватись ліцензії на чемпіонат Європи в цьому році. Перше, третє місце. В Хмельниччині їде 10 спортсменів, кадетів та юніорів. Починається турнір з 6 лютого по 12 лютого. Далі на каналі «Поділля Центр» на вас чекає «Твій ранок», а ми з вами на цьому прощаємося.